Їхати на відпочинок потрібно обов'язково з гарним настроєм, враховуючи, куди саме ви їдете, і, звичайно ж, ретельно підготувавшись. Сьогодні до нашої студії ми запросили людину, яка знає про туризм, відпочинок майже все. Це Вікторія Сухіна, власниця туристичної агенції. Добрий день. І пані Вікторія не лише власниця агенції, а ще і дуже часто їздила сама, подорожувала в різні країни, і не лише в різні країни, і ще і по місцям, які десь тут поблизу є. Тобто українські, гарні, мальовничі місця, ви теж там побували. Да. Пані Вікторія, зараз величезна кількість пропозицій. І що ж обрати, дуже часто стає така дилема, проблема для багатьох людей, які не знають, куди саме подітись. І відпустки не так багато, часу залишається мало, але хочеться побачити все і хочеться якісно відпочити. Які рекомендації дають люди, які знають, що ж потрібно, що для вас потрібно? Що ви можете сказати з цього приводу? Ну, звісно, у нас дуже разноплановые туристи. Хтось хоче побачити Європу, хтось хоче позагорати на морі, хтось хоче именно туризм активний, з путешествием по тропам, підняттям на гори. Но я советую туристу, который однозначно понимает, что он хочет путешествовать, что он имеет это время, да, запланированное, или как-то освободилось невзначай время, он хочет путешествовать. Если он планирует свой отдых, значит, это надо делать заблаговременно. Смотреть ту страну, ее обычаи, нравы, как туда добраться, какие пути сообщения. То ли же человек сам ищет в интернете и прокладывает себе путь своего путешествия, то ли же обращается к нам, и мы его советуем, но уже отталкиваясь от того, куда он хочет и что он хочет увидеть. Если у человека время освободилось невзначай и вот сейчас быстро, то, конечно, я советую Украину. Здесь быстрее, здесь надежнее, и это наша страна, наша связь, наши пути сообщения. Если не сподобается, можно швидко повернутись назад. Ну, абсолютно верно, да. Если не понравилось, то в любой момент вы можете вернуться домой и уже быть неуязвимым, потому что за границей все равно мы там гости, конечно, нас встречают и нам улыбаются и рады нас видеть, но некие проблемы социального характера, конечно, существуют. Пані Вікторія, справді дуже цікаво дізнатися, в яких же країнах от є такі моменти, про які треба обов'язково нагадувати туристам. Про що треба знати одразу, а не потім, тоді, коли вже все. Ну, поведення в аеропорту. Это первое. Если же это восточные мусульманские страны, там есть свои специфические поведения в аэропорту, потому что у них очень много терроризма. Нельзя там шастать где угодно, говорить что угодно, слова, которые провоцируют их реагировать не с улыбкой, скажем. Если это Европа, надо понимать момент передвижения. То ли это общественный транспорт, такси, или же это индивидуальный заказанный трансфер, когда их привезут от места, куда они прилетели, до места их отдыха. Вот если это такой избитый курорт, как Турция, да, Египет, то тут, конечно, надо очень тщательно подходить к выбору отеля, именно на какой береговой линии он находится, какой берег, потому что у нас туристы едут, абсолютно понимая, что они сейчас полежат на песочке, а у них получается крупная галька, и они недовольны. И ты тогда рассказываешь географическое положение страны и говоришь, что Турция – это горная страна. Там есть места, конечно, мелкой гальки, но в основном это крупная галька. Египет – это наоборот, это пустыня, это песок. Ну, стільки є різних нюансів, на які людина сподівається з самого початку. Вона собі малює якийсь відпочинок, ну, але перевірити усі свої думки треба одразу перевіряти і ще тут знаходячись. Конечно, тобто абсолютно. Собі прописати, як ви хочете, що ви саме ви хочете, скільки зірок, яке харчування ви хочете, конечно, собі, так? Да. Скільки метрів повинно бути до пляжа. Ну, ми, звісно ж, всіх інформуємо, скільки метрів, вплоть до міліметрів, скільки
они пройдут, сколько их провезут, кто везет платно, бесплатно, какие пути сообщения есть, какой транспорт городской, местный, муниципальный, или же это индивидуальные какие-то такси. Мы информируем туриста полностью, вплоть до того, что изучаем вместе с ним географию, когда вот у него завышенные требования в ту страну, которая, ну, не является по всей инфраструктуре такой, какой он хочет. Так краще відмінити вже поїздку, якщо вже так, обрати собі іншу. Все равно не хотелось бы расстраивать людей, которые хотят, особенно если они планируют поездки, они мечтают целый год, целую зиму и летом хотят отдохнуть, и по большому счету не было времени уделить внимание стране, чтобы изучить ее. Конечно, мы стараемся по максимуму. Якщо, наприклад, проблеми. Ну от приїхала людина в іншу країну, не сподівалася, наприклад, і щось не сподобалось отак категорично, що хочеться повернутись назад. Чи це можливо зробити, чи вже все? Ну, если это Европа, ну, это дополнительные затраты, и турист должен понимать, что если он прерывает свой тур, значит, его обратный путь, он самостоятельный. И мы можем посодействовать купить билет на обратный путь, посодействовать, но, собственно, затраты – это лично его, они не входят в тур, который он оплачивает через наши агенции. Ясно. Ну, справді, взагалі, людині потрібно ретельно підготуватися, щоб потім таких випадків не було. Конечно. А бувало таке? От що, наприклад, чи десь, можливо, ставлення до людини? Не таке, як вона собі уявляла? Ну, звісно. Чоловічний фактор абсолютно везде присутствує, як і в нашій країні, так і в інших країнах. У нас дуже багато є таких конфліктних ситуацій в плані того, що турист приїжджає, його зустрічають. Ну, як би ще, коли він їде в готель, от аэропорта ему еще все нравится. Но когда он приезжает в отель, уже ему там практически ничего не нравится. Это так часто трапляется? А чему? Ну, потому что я думаю, что сотрудники отеля, вот, допустим, берем страну Турция, да, сейчас это высокий сезон, большой наплыв людей. Естественно, да, персонал не успевает, они тоже люди, они тоже устают, они могут не спать сутками, у них как обслуживающая работа, так и бывает, бумажная, всех зафиксировать. Естественно, может где-то меньше улыбок. А можливо, не зустріли. Я часто чула, от розповідають, коли люди, що приїхали, а німців зустріли, там ще когось зустріли, а нас ніхто. Ну, тобто, как бы такой момент исключен, потому что всегда турист, который летит отсюда. Або, наприклад, їх нагодували такими стравами, а от нас. Ну, я вам хочу сказать, что питание для всех одинаковое. То ли это немцы, то ли это украинцы, потому что общий зал ресторана и питание, шведский стол для всех одинаково. Это уже, мне кажется, что человек очень перебор в еде, да? Бывает один отель, а отзывы людей абсолютно разные. Один остался сыт и доволен, и мяса было много. Одного, другого, допустим, вообще не кормили, и мяса там не было. Но по отзывам ты смотришь, что период их отдыха практически один. Насколько человек настроен отдыхать? Настроен он отдыхать, у него будет все хорошо, и даже если маленькие какие-то нюансы, кто-то не улыбнулся, кто-то не ответил, прошел мимо, его не будут будоражить внутри, чтобы он уже нервничал и жаловался. А кому-то уже все плохо, потому что он изначально ехал, и у него уже было все плохо. Знаете, дуже добре, якщо людина з гарним настроєм завжди, і якщо навіть вона кудись може приїхати в якусь країну, чи там на берег моря, чи навіть якщо просто сам собі поїхав без нікого, то треба провести гідно і з радістю цей час, тому Конечно. Що це ваша відпустка. Я завжди, да, говорю туристам, а чоловіка видно уже потому как он приходит в офис и говорит, куда он хочет поехать. Естественно, клиент всегда прав, и мы предоставляем максимум информации, даже если он не знает, куда и не знает, что он хочет. Хочет он экскурсии, историю, либо же он хочет лежать на шезлонге и загорать. Мы ему предлагаем абсолютно все именно в его бюджет. Конечно же, мы сразу настраиваем человека на то, что это отдых. Это практически ваш маленький праздник. Вы в конце концов себе можете позволить отдохнуть. Вам уже надо радоваться и быть в хорошем настроении. Звичайно. Да. А с приводу того, що дорого все одно для середнього, скажімо, мешканця нашої країни відпочити так, щоб це було там 5 зірок і щоб все туди входило, так, то в принципі, ну, дорого.
Це можна вважати, що це дорого? Чи це нормально, але ми собі не можемо дозволити? Не всі. Ну, я вам хочу сказати, що, ну, как бы, да, если это 5 звезд, и это люксовый отель, то у него и составляющая услуг совершенно другая, да, и человек должен понимать, что он, конечно, может хотеть, но может ли он себе это позволить. Но достаточно экономно, но в то же время уютно можно есть, знаете? Конечно же, даже в этой стране, и с хорошими услугами, с хорошим питанием, с хорошим сервисом, с теми же автобусами и гидами, которые встречают и проводят экскурсии, все это есть, можно альтернативно поехать за те финансы, на которые человек располагает. Но он турист изначально думает, что он туда не летит, а его самолет туда везет бесплатно. Он почему-то не всчитывает цену билета в то, что это все-таки перелет. Ест он, как правило, да, в таких странах, как Турция и Египет, all inclusive, это все включено. В течение, скажем, 12 часов, да, бодрствования люди пьют, едят, есть какие-то перекусы, гриль, пати, человек все время что-то жует, собственно, поэтому называется это all inclusive. Человек не учитывает, что на это все есть себестоимость, и там, в той стране, как бы, естественно, у туриста появляется такое понимание, что, ну, там должно быть все даром. Хотя здесь у нас в Украине далеко все не даром. А справді існує ще така думка, що там, де все є і все вже включено без вашої думки і без ваших бажань, то гірший варіант. Бо якби ви собі хотіли, то ви б собі обрали, звичайно ж, там інші страви, і, можливо, це було б для вас приємніше. Звісно, це ж естественно, і по себестоимости, по ціні дороже, но человек уже себе не позволит, но хочется. Ну, как бы желания не совпадают с возможностями. Но большинство туристов, которые, конечно, очень адекватно принимают ситуацию, что они располагают именно такими финансами, и они едут и отдыхают. И отзывов много, и благодарностей много. Мы на любой бюджет можем подобрать отдых. Ось так. Тобто зараз таких проблем не повинно бути, да, у жодного мешканця, абсолютно, нашої країни. Тобто, конечно, в принципі, можна розрахувати свій бюджет так, щоб ви залишились задоволеними і нормально відпочили у будь-якій країні. Абсолютно. Можна і в Україні також, і теж знайти для себе, абсолютно, місце, де, да, ви будете щасливі, задоволені, і все це буде добре. З приводу часу, от коли, в яку країну краще їхати? Бо є ж справді сезон, і є той сезон, коли спека неможлива, і краще поїхати в іншу країну, так? Тому є якісь поради. Ну, скажімо так, звісно ж, літо, іменно нинішній період, июль, да, це, звісно, Турція. Якщо люди дуже плохо переносять жару, то я завжди советую Болгарію, Італію, Іспанію. Ну, хоча Іспанія вже більш така жарка країна, ну, от Італія, Болгарія, вона більш м'яка. Якщо чоловік хоче море і пісочок, ну, звісно, якщо екскурсії, хоче узнати історію взагалі міра, це Європа однозначно. Турція – це лежати, відпочивати, загорати, хоча там дуже багато прекрасно і історії, і екскурсії, дуже... Ну, зараз дуже багато людей їде в Єгипет. Что очень странно, потому что Египет предпочтительно ехать, конечно, зимой. Там как раз та температура, которая позволяет человеку чувствовать себя комфортно. Ну, нашему европейцу. Нашему европейцу, да, который абсолютно не адаптирован к такой погоде. Но потому что сейчас не сезон, и Египет дешевле, наши туристы почему-то много едут в Египет, спасаются кондиционерами, ну, тоже рыбками, морем. Як ви рекомендуєте починати взагалі всі свої тури, з чого саме, якщо людина ще ніколи ніде не була? Ну, я маю на увазі не Україну, бо тут вже, мабуть, люди побачили все. Або майже все, так? А якщо, ну, да, це інші країни, з чого починати та як краще? Ну, звісно, в ідеалі це приходити к професіоналам і задавати питання. І не соромитись, абсолютно, розповідати. Наші консультації абсолютно безплатні, да, ми завжди проконсультуємо, ми завжди розкажемо чоловіку, інтересуючимся. Ну, або ж у нас дуже багато інформаційного поля, інтернет, да, чоловік задає питання в Google,
страна, температура, валюта. И в Гугле можно очень много информации о стране приобрести. Это первый шаг, который надо сделать. Естественно, уже о сообщении с этой страной, как туда лететь лучше, лучше, может быть, ехать. Это, конечно, лучше обращаться к профессионалам, которые действительно проходили этот путь сами і можуть розказати нюанси. Так, автобусами. От дуже часто люди кажуть, от великий автобус, так зручно, але коли вони другу добу їдуть цим автобусом, то це стає неможливим. І взагалі вони перестають любити і ту країну, куди вони поїхали, і починають хотіти додому, і вже наступного разу не хочуть нічого. Чи це правда, так? Многі туристи, звісно, не хочуть автобус. Я сама путешествовала автобусом. Ну, тут главное настрой, да, если я понимаю, что мне по своим финансам я не могу оплатить тур с авиа, естественно, я себя чувствую в автобусе комфортно. Он остановки делает, автобус действительно комфортабельный, это не старый автобус, это довольно-таки новые автобусы, комфортные. Конечно, там нет лежачих мест, да, допустим, чтобы можно было ночью поспать, если ночные переезды. Ну, есть нюансы, которые стоит, наверное, потерпеть ради того, чтобы приехать уже поселиться в отеле и увидеть тот город, ту страну, в которую человек решил ехать. Ну, в принципе, автобусы всегда удешевляют туры, даже на море. Морські все одно тури, навіть все. До моря легше і якось простіше, дешевше добратися автобусом, ніж це буде літак, наприклад. Ну, звичайно, це дешевле в рази приїхати іменно автобусом. Я вам хочу сказати, що к Європі двоє суток не добираєшся. Сутки, може бути, повні. Ніч і півдня – це стабільно. Ну так, з приводу того, як дістатися і що краще обрати для себе, ми вже з вами з'ясували, так? І коли? Найголовніше – це от як себе поводити, мабуть, в тій чи іншій країні, бо справді виникають питання, що можна з собою брати в літак, наприклад, так? А що можна перевозити? І всі ті моменти, от, на які людина повинна звертати увагу ще тут. Одразу ж. Конечно, мы всегда предупреждаем. Все спрашивают, о сколько литров алкоголя они могут с собой провести. Это почему-то наболевший вопрос наших украинцев. А самое главное, тот, кто боится летать, он спрашивает, сколько алкоголя он может провести в ручной клади именно с собой в самолет. Конечно же, с собой в самолет можно не больше 250 миллиграмм воды. Больше нельзя, потому что на таможне забирают, это опасно. В чемодане, в который мы сдаем в багаж общий, не больше 5 литров. Но нашим украинцам иногда мало. А лучше, конечно, это не перевозить, а не с собой из дома брать. Есть такое понимание, как дьюти-фри. И уже в зоне дьюти-фри вы можете купить любой напиток. И этот напиток считается приобретенным в зоне аэропорта именно. Можна, ну да. Тобто все это возможно, все немає, да. Питань, немає, но проблем ніяких, просто треба себе якось налаштувати, що це так, відійти від тих звичок, які, можливо, вже довгими роками в людині вони є, і треба якось їх з себе вигнати. Это да, надо понимать, что есть закон, есть нормы, есть правила, и в этом самолете передвигаются еще люди, как бы. Звичайно, звичайно. Да. Ну, справді є ті предмети, які не можна набрати, і є такий перелік, да, треба його вивчити. Ми завжди даємо цю пам'ятку і просимо коліще, режеще, іменно либо воду. Ну, звісно, дозволительно дітям, якщо діти маленькі, якщо вони ще там п'ють сосочки, їм дозволяється чуть більше води або їди брати жидкої іменно в самоліт. Це дозволительно, звісно. А в які країни найулюбленішими стали для українців? От окрім Єгипту і Турції, от ми вже про них дуже багато говоримо. А які ще от екзотичні країни найчастіше зараз, те, чого раніше люди не могли собі дозволити, куди вони зараз хочуть їхати і летіти? В Китай.
Китай стал, да, Китай, для он стал более-менее доступный, и в принципе украинцы наши интересуются этой страной, и сейчас вот, ну это же тоже страна, можно отдохнуть, полежать на шезлонге, много чего увидеть, увидеть чужую культуру, не нашу. Да, Китай сейчас очень востребован, Вьетнам, но, скажем, для общей картины финансового составляющей нашей страны не каждый может себе позволить Вьетнам, потому что он дороже Китая. Таиланд. Ну, Таиланд, он больше полюбляется зимой нашими украинцами. Ну, скажем, Китай на первом місці. Так, зрозуміло. Да, і зимою, і літом. Ми з вами ще не поговорили про місця, які є в Україні, дуже гарні. І якби ми мали таку можливість і поїхати подивитися, що є тут у нас, то це справді ми б себе збагатили. І побачили б ще безліч цікавого. Куди ви рекомендуєте їхати в Україну? Ну, вы знаете, сейчас очень много украинцев начали обращать внимание, что наша страна действительно прекрасная, красивая. И нежели лететь в Норвегию, смотреть их фьорды, можно поехать в наши Карпаты, подняться на Гаверлу и увидеть просто, просто неописуемую красоту, почувствовать это роднение со своей страной, с нашей природой. В Украине очень-очень развит сейчас экотуризм. Именно, конечно, сейчас больше Карпат. Но наша Днепропетровщина тоже уже как бы развивает такие места, как наша Хортица. Хортица, да, дуже конечно. Цікаво, теж побувати плюс там. Анімація везде сейчас есть, развлекательные какие-то программы. Даже приглашают наших певцов украинских, чтобы они приезжали, проводили концерты именно на этих территориях. Поэтому... А справді, от, пані Вікторіо, скажіть, будь ласка, чи можна отак порівнювати, бо у нас в Україні тут ще треба вкладати великі гроші для того, щоб цей відпочинок такий, який нам вже дала природа, щоб він мав іще щось, так? Щоб це була зона комфорту, щоб можна було не просто приїхати подивитися, як колись було, там декілька, там, або залишити це на згадку, але ж привести до порядку. Щоб не просто сміття десь там було і так далі, і так далі. Є така проблема у нас в Україні, на жаль. Да. Є. Місця чудові, ну от Хортиця, наприклад, так, але дороги такі, і все решта, коли все це починаєш перераховувати для себе, ти розумієш, що хочеться краще. Хочеться, щоб наші чудові місця були привітнішими для нас. Ну, да, звісно, в нашій країні, ну, ми йдемо. Мы идем и развиваемся, конечно же. Все, и дороги скоро станут гладкие, и ездить нам будет очень комфортно. Я вам хочу сказать, что сейчас украинцы очень, особенно те, кто может предоставить, да, территориально, они делают усадьбы. В усадьбах по стандарту обслуживания, я бы сказала, у нас выше, чем в Европе. Потому что у нас... Изначально наши люди, они приветливые и добродушные, поэтому они всегда встречают с улыбкой, особенно своих гостей. Особенно если эти гости не приехали бесплатно, а оплачивают свое проживание и накормят, и напоят. И я хочу сказать, что особенно Западная Украина, да даже наша Петриковка сейчас делает очень много баз, где, в принципе, люди останавливаются, отдыхают, купаются в речках, катаются на лошадях, смотрят. В Обухівці, до речі, теж є місця, де ми можемо і не просто лісом помилуватися, подихати. Конечно, естественно. Так, а і побути, і басейн, і все, і готелі, і все є. Тобто, справді, і кухня українська, є приємлива такі еко-місця, але я би сказала, що трошки ціна завищена. Ну, я розумію, що це власник, він має собі такі можливості, він собі встановлює ціну, яку він може, так? А ви вже підлаштовуєтеся, якщо ви хочете, будь ласка. Але от хотілося, щоб цих місць було побільше, щоб українці мали можливість і похарчуватись, і десь відпочити, і подихати свіжим повітрям, але щоб це було і пристойно, і не дуже дорого. Бо це не всі собі можуть дозволити. Ну, я вам хочу сказати, даже наш Новомосковск, если поехать и отдохнуть, действительно, есть очень хорошие базы отдыха и с экскурсиями, с пешеходными экскурсиями по лесам, по захоронениям древним. Я вам хочу сказать, что это дешевле, чем полететь в Турцию, даже в горящий акционный тур. Это дешевле.
Ну, и можно дольше побути тут же, правда? Ну, конечно, здесь вы сами регулируете пребывание. Здесь у вас нет рейса, который отправляется именно по времени. Вы сами можете себе свой отдых просчитывать. То ли вы задержитесь, то ли вы уже заканчиваете отдыхать. Ну, по большому счету, сервис, я бы сказала, на уровне. Единственный момент – дороги, но мы стараемся. Так. Море. Море. Кожного року українці масово їдуть до берега моря. І Чорне Азовське море так само популярне, як і там 20 років тому. Популярність його меншою не стала і не стає. І кожного року Одеса переповнена. Так, особливо останнім часом, коли Крим в нас немає можливості, так, то Одеса, звісно ж, Одеса стала першою. І приймають гостей вони найбільше. Да. Так, от альтернатива Одесі, бо там вже теж багато дуже людей, ну, і хочеться відпочити так комфортніше. Ну, Одеса – це крупний город, там ще дуже багато історії, інтересної історії. Поэтому, я думаю, люди туди їдуть не тільки полежати на морі, да, і посмотреть саму ж Одесу, Молдаванку, походить по ступенькам, по набережній. Там дуже багато історій. Колорит одеський, звісно. Но, конечно, альтернатива есть Одессе, но это более... Есть Железный порт, это тоже Черное море, да, там это просто отдых, именно комфортное поселение, пляж, загар, шезлонг. А Одесса – это еще и экскурсии по Одессе, и колорит, да. Ну, есть альтернатива, да, есть Железный порт. Если это Азовское море, ну, тоже, помимо нашей Бердянск, Геническ, Кирилловка, есть уже много людей, которые дальше Арабатскую стрелку начинают изучать и уже с палатками туда выезжают. В принципе, там чище, веселее. Екологічніше трошки, так, да. Бо менше людей і, менше, звісно, людей. Буде краще для вас, якщо є у вас автомобіль, тим більше ви можете поїхати, залишити його, конечно, десь там на березі. І, ну, у нас же там теж дуже багато развлечений зараз є, і страусіні ферми, і все можливе, можна посмотреть, як... Ну що ж, є варіантів безліч, маса, треба, да, тільки себе підготувати, з гарним настроєм поїхати, да, і ні про що не думати, тільки про відпочинок. Абсолютно, ну... і саме головне – хотіть віддохнути весело, позитивно, чтобы это можно было вспоминать, а не сожалеть, потому что, ну, сожалеть нам всегда есть о чем, а вспоминать радостные моменты надо всегда поискать. Поэтому, если уже есть момент радоваться, надо радоваться, не обращать внимания ни на дороги, ни на нюансы, ни на человеческий фактор. Все мы люди, мы все устаем, можем и хотеть улыбаться, но просто так уже устали. Да, поэтому надо понимать людям людей. І тоді відпочинок буде дуже хороший. Змінюватись можна завжди, а абсолютно гарний настрій повинен бути без усіх оцих нюансів. Треба просто його тримати в собі. Да. І дуже дякую вам, пані Вікторія, що прийшли. Спасибо. Сьогодні. Справді цікава розмова вийшла. І я зрозуміла, що відпочинок буде. Конечно. В кожного, хто його запланував. А якщо ви не запланували цей відпочинок, то зробіть собі його. Зробіть. Головне – це гарний настрій, з яким ви поїдете. Це залежить ті тільки від вас. І наскільки вдалим він буде, теж. Це буде тільки ваша заслуга.